19 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк, сурдопереклад Олени Чернишової. Далі у випуску розкажемо про головні події п'ятниці 4 вересня, зокрема про таке. У Львові підраховують, скільки туристів відвідало місто цього літа. Щодо центру туристичної інформації, то ми бачимо практично в 10 разів зменшення туристів у порівнянні з минулим роком. Мерія хоче викупити приміщення над музеєм Соломії Крушельницької, щоб таким чином розширити музей. Восьма квартира, тому що вона зараз була просто виставлена на відкритий продаж. Власники вони її продають. І тому ми захопилися всією ідеєю, щоб хтось не перехопив і хтось інший її не викупив. Львівська енергія у третьому турі чемпіонату України з футзалу приймала житомирський «Інбев». Коли забуваєш першими, зразу приходить впевненість всій команді і більше все виходить. Ну і бачите, більше, напевно, забили першим і зразу гра пішла під наш контроль, напевно, взяли м'яч під контроль. Гірники шахти «Надія» вдруге пікетували Львівську обласну адміністрацію. Стукаючи касками по асфальту, вони вимагали виплатити зарплату, яку їм заборгували від березня. За підрахунками поліцейського Андрія Прокопчака, на пікеті зібрались приблизно півсотні людей. У нас надзвичайна ситуація на підприємстві. Зараз вже сьому добу, на даний час 15 працівників, далі знаходяться. Вже, я вам скажу, в такому стані, що ви розумієте, що таке шахта, що це не просто так, як отут ми на сонечку, тиски скачуть, люди вже, там вже досить серйозна загроза. На даний момент як можна вирішити ту ситуацію? З внесенням змін до бюджету України на цей рік передбачити вам за вашу працю цю допомогу. Тому що заборгованість, яка накопичена, вона за вугілля всі гроші оплачені, правильно? Так. По попередньому керівнику відкрито кілька кримінальних проваджень, так? Правда ж? Тому треба розібратися, в який спосіб була ця заборгованість накопичена. Нагадаю, пікет шахтарів триває сьому добу. У п'ятницю, 28 серпня, майже 50 гірників відмовились підніматись із шахти на поверхню, допоки їм не виплатять зарплату. Через погіршення стану здоров'я частину гірників уже підняли на поверхню. А у вівторок та середу шахтарі та їхні родичі перекривали трасу Львів-Раваруська у селі Сопошин. У Львові підраховують, скільки туристів відвідало місто цього літа. Минулі роки кількість туристів у місті встановлювала щораз нові рекорди. За даними міського управління туризму, у 2018-му Львів відвідали 2 мільйони 200 тисяч людей, у 2019-му – приблизно 2,5 мільйони. Але цього року нового рекорду не буде, каже заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Зокрема, у Львівському туристичному центрі підрахували, що порівняно із минулим роком до них звернулись у 10 разів менше туристів. Тему продовжить Ірина Мочульська. Поодинокі екскурсії у центрі Львова. Порожні екскурсійні поїзди. У перші дні вересня за хорошої погоди до Львова зазвичай туристів привозили на екскурсії автобусами. Вони прибували до міста як із інших регіонів, так і з-за кордону. Тепер же на питання «Звідки ви?» у відповідь чуємо. Дніпро. З Подільська. З Житомира. І як виняток. Ми приїхали з Ізраїлю. Приїхали ще раніше, ще поки не закрили все. Гуляли тут. Саме така ситуація зараз із туристами у Львові. Більшість – це люди, що приїхали до Львова з інших областей на декілька днів. Таку тенденцію простежили у Львівському центрі туристичної інформації. І порахували, що тільки до них цього року звернулось у 10 разів менше туристів за послугами та консультаціями. Щодо центру туристичної інформації, то ми бачимо практично в 10 разів зменшення туристів у порівнянні з минулим роком. Тобто, якщо минулого року приблизно було близько 10 більше тисяч туристів за серпень місяць, то цього серпня їх було близько тисячі, десь там тисячі з чимось, так, сумарній кількості, що є, направду, значно менше. Щодо якщо туристичного наповнення, то в основному це є український турист, мандрує Україною. Перший після різдвяних свят наплив туристів у Львові,
які щороку очікували на Великдень, але його не було. Ось так великодні вихідні на площі Ринок відбувались у 2019-му. А так площа Ринок виглядала цьогоріч у пасхальні вихідні. У 2020-му на докарантинний рівень не вийде жодна із сфер, що має стосунок до туризму. Менеджер ресторанної мережі у Львові Андрій Худок каже, сфера гостинності цього року втрачала і туристів, і свої гроші. А тепер до України ще і заборонили приїжджати іноземцям. 65-70% туристів до коронавірусу були іноземці у Львові. І всього-навсього 30-35% були українські туристи. Звісно, заборонивши, ввівши карантин, ми не мали туристів ні в квітні, ні в травні, ні в червні. Та? Ресторани почали працювати з червня місяця і почали виходити там в серпні на якусь беззбитковість. І в вересні ми стикаємося з рішенням, недолугим, я вважаю, рішенням уряду про заборону в'їзду іноземних туристів. За словами заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, на паузі зараз і діловий туризм у місті. Дві конференції, які ми планували проводити, тобто вони зараз під знаком питання. Чи конференція одна в середньому приносить близько 5 мільйонів гривень для малого і середнього бізнесу? А ми розуміємо також, що є конференції, які там понад 100 мільйонів гривень приносять, і ми навіть спеціально запустили окрему програму підтримки конференцій, тобто де ми будемо стимулювати їх проводити у Львові, тому що це все рівно буде давати більше грошей для малого і середнього бізнесу, тобто десь близько мільйона гривень планується на таку програму. Чи приїдуть люди відпочивати до Львова цього осіннього сезону, залежатиме від ситуації із поширенням коронавірусу та чи відкриють кордони для українських туристів інші країни. Ірина Мочульська, Олег Греб, новини на Суспільному, Львів. У Львівській облраді спалах коронавірусу. Там, окрім голови Олександра Ганущина, захворіли ще 12 людей. В установі протестують усіх працівників, розповів Суспільному перший заступник голови обласної ради Богдан Гагалюк. Серед хворих – 5 працівників апарату ради та 7 депутатів. За минулу добу на Львівщині виявили 196 випадків захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 15312 випадків інфікування, з них 4683 пацієнти одужали, 434 померли. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У лабораторному центрі є майже 2000 зразків біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. Музей Соломії Крушельницької хочуть розширити. На виконкомі проголосували за намір придбати одну квартиру на третьому поверсі у будинку на вулиці Крушельницької, 23. Вартість квартири оцінюють у майже 2 мільйони гривень. Музей Крушельницької розміщений в колишньому будинку співачки, який вона придбала для своєї родини на початку минулого століття. У 1939 році будинок націоналізували, залишивши Крушельницький чотирикімнатну квартиру. Музей у цьому приміщенні заснований більше 30 років тому. Зараз там є 7 експозиційних залів, де відтворили інтер'єри початку 20-го століття. Там зберігаються оригінальні фотографії, афіші, портрети та особисті речі співачки. Колись увесь цей будинок на вулиці Соломії Крушельницької, 23, належав оперній співачці. Зараз музей займає лише частину будинку. Зокрема, виставкові зали розташовані на другому поверсі, фонд музею – на першому. У решті триповерхового будинку 7 житлових квартир. Музей хочуть розширити, і міська рада, який підпорядковується музею, готова викупити одну квартиру на третьому поверсі. Восьма квартира, тому що вона зараз була просто виставлена на відкритий продаж. Власники, вони її продають. І тому ми захопилися всією ідеєю, щоб хтось не перехопив і хтось інший її не викупив. Тут, де зараз експонують особисті речі Соломії Крушельницької, оперна співачка колись жила. Саме тут вона провела останні роки свого життя. Виставкові зали займає другий поверх будинку. Також тут розміщені і адміністративні приміщення. Якби ми їх забрали звідти і їх перенесли в інше місце, змінилася б площа для того, щоб зробити виставковий зал, де б можна було представляти, робити, творити різні виставки, присвячені різним музикантам і не тільки. А також можна було задіяти ще одну кімнату для того, щоб зробити чи кімнату про останні роки життя Соломії Крушельницької, чи, наприклад, кімнату, присвячену Мирославу Скорику, який був
родичам Соломії Крушельницької. Купивши квартиру на третьому поверсі, музей зможе розширити і експозицію, і фондосховище музею. Зараз у маленькій кімнаті площею 34 метри квадратних розміщені понад 23 тисячі експонатів. Це речі, які належали не лише Соломії Крушельницькій, але й іншим українським музикантам. Зокрема, Модесту Манцинському, Любці Колесі, Василю Барвінському. Фонди музею поповнюються щодня, тож місця для них бракує. Наприклад, зі Швеції до нас прийшов архів відомого співака Модеста Манцинського. Цю збірку, це потужна велика колекція, понад 1000 одиниць збережень, передав внук співака Ганс Манцинський. Хочу вам показати тут чудовий експонат. Це є патент про присвоєння Модесту Манцинського почесного звання камерзингер. Це звання присвоювали у Європі відомим оперним співакам. І, до речі, Манцинський – перший українець, який здобув це звання. Якщо квартиру на третьому поверсі викуплять, таким чином музей не лише розширять, але й зменшать ризики нових підтоплень, які трапляються систематично через старі інженерні мережі. Останнє підтоплення відбулося масштабне останнє підтоплення у 2018 році. І ми порахували, що збитків нам нанесено на 1,5 мільйона гривень, де було затоплено стеля, стіни, там просто текла вода, підлога, відповідно, пошкоджена, експонати, які знаходилися в тій кімнаті, музичні інструменти теж Соломії Крушельницької. Рішення виконавчого комітету – це є рішення про намір викупити, в якому так само записано, щоб передбачити кошти в міському бюджеті на 20-й або 21-й рік. Відповідно, будемо бачити по стану наповнення міського бюджету, будемо передбачати тоді, чи, якщо буде можливість тоді в цьому році, якщо або частково, або повна сума, якщо ні, то тоді в наступному році. Якщо б мешканці інших квартир погодилися продати і свої квартири, їх готові викупити і перетворити увесь триповерховий будинок, який колись належав Крушельницькій, на музей. Оля Дейнека, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів. 18-річна студентка та два школярі зі Львова здобули призові місця на міжнародному конкурсі у Канаді. Вони отримали нагороди за найкращий інноваційний винахід цього року, а ще спецприз Міжнародного товариства інновацій та передових навичок у місті Торонто. Загалом Україну на конкурсі представляли 12 учасників. Назар Онисько зустрівся із львівськими винахідниками. Він продовжить. Тут є стандартний з діаметром 55 міліметрів. Тут 1% економії, бо незначна зміна форми стаканчика і зміна нахилу кута. Тут вже оцей, що був 50, стандартний. І от за рахунок невеликої зміни кута трошки опускається центр маси, відповідної висота, але вже можемо зекономити 4% паперу. Це паперовий стаканчик, який можна наливати, наприклад, воду. Львів'янка Анастасія Венчковська вигадала, як зменшити кількість паперу для його виготовлення і перемогла в міжнародному конкурсі в Канаді. Моя ідея полягає в тому, щоб за рахунок незначної зміни форми цього стаканчика зменшити кількість паперу на його виробництво. Ми можемо зекономити до 10% тільки за рахунок незначної зміни форми стаканчика. Одного разу сиділа в кафе просто от реально і робила якісь задачі з геометрії. І от якось так виявилось, ну, ми просто рахували і побачили, що за рахунок незначної, ну, тобто, що ми можемо використовувати ті самі дані, але отримувати різну площу паперу для виготовлення стаканчику. Я досліджувала дуже багато патентів, і ну, саме таких, щоб там зі зміною форми стаканчика, от, насправді ніхто не додумувався до того. Ну, чесно, для мене це теж дивно насправді, бо якби нічого такого неймовірного, але виявляється, що ні. А це вже проєкт двох львівських школярів – Максима Ланя та Андрія Веліховського. Хлопці навчаються в 10 та 11 класах відповідно. Вони створили безпровідний зарядний пристрій. За нього на конкурсі отримали срібло. Ця коробочка монтується під стіл разом з катушкою. В самій коробці це є блок живлення, а також схема генератора. Генератор створює електромагнітне поле в катушці і все електромагнітне поле поміщується в інша катушка, в якій наводиться за рахунок електромагнітної індукції ток. Далі цей ток стабілізується і вже заряджає сам пристрій. Хлопці створили зарядний пристрій, який одночасно може заряджати декілька гаджетів. Ми обдумували, який може бути стартап, і вирішили щось зробити в сфері бездротових технологій.
процесі брейншторму дійшли до бездротової зарядки для багатьох пристроїв. Ми подали також як стартап. Тобто він з самого початку був як стартап, але ми його також подали як інноваційний винахід на оці конкурси. Зараз цей проект теж є на стадії стартапу, тільки в нього повністю зміна концепції. Зараз це є не такий стіл, а це є невелика смарт-станція. Тобто вона виглядає як шестикутна призма, от, і вона має дуже багато функцій. Тобто там є і павербанк, і колонка, і смарт-панель, на який відсвічується все про зарядку. Назар Онисько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. У невідремонтованих залах Підгорецького замку відкрили виставку київської художниці. Це проєкт серії графіки «Тіні предків» та фотографії «Я буду». Так художниця хоче привернути увагу до збереження культурних пам'яток в Україні. Експозицію бачила наша Оксана Цихоляс. Проєкт київської мисткині Олександри Федорук – це поєднання графічних робіт та художніх фото, створених у напівзруйнованих пам'ятках архітектури. Я працюю в Софії Київській і дуже люблю саме реставратором монументального живопису. Для мене це стала близька тема, тому що кожного дня я штовхуюсь саме з цими проблемами руйнації архітектури. І оскільки я художник, в мене така створилася типу, як така подвійна ідея, щоб зробити і виставку, і також привернути увагу до цих нашої спадщини архітектурної. Тому я вирішила зробити такий проект. Над створенням серії графіки «Тіні предків» Олександра Федорук працювала 6 років. Цього року мисткиня поєднала їх із художніми фото, зробленими у занедбаних храмах і замках. Мета цієї виставки насамперед привернути увагу до занедбаних пам'яток архітектури національного значення. Цей проект максимально добре вписався в руїни Підгорецького замку. Адже нікому не секрет, що дуже багато років замок руйнується. Виставка Олександри Федорук представлена у 4 невідреставрованих залах Підгорецького замку. Вона не експонувалася ще ніде, це вперше в нас. Вона просто була окремі твори, відзнімалися на 7 локаціях, в 7 замках і церквах. Це були одноденні виставки, вони там відзнімалися. А от в такому, скажімо, масштабі, як от поєднання самих фоторобіт і понад 40 графічних творів, це вперше в наших стінах. В нас, як у галереї, є великі плани на відновлення цього палацу і не тільки цього палацу замку. Так само художниця, вона має якусь свою мрію на відновлення, можливо, любих її пам'яток. Разом ми будемо формувати думку. Звісно, що спонсора ми на виставці не знайдемо, але відвідувачі, які тут зараз досить часті, їх багато, вони будуть розносити по своїх містах повагу і намагання до того, аби відновлювати свої пам'ятки. Виставка Олександри Федорук експонуватиметься у Підгорецькому замку до кінця жовтня. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина. Львівська енергія у третьому турі чемпіонату України з футзалу приймала житомирський «Інбев». Минулого сезону енергетики у 2 матчах поступилися житомирянам. Як завершився сьогоднішній матч, Ярема Чуйко розкаже. Обидві команди розпочали поєдинок від оборони, небезпечних моментів не створювали. На 8-й хвилині Мар'ян Пелих вивів енергетиків вперед. Коли забиваєш першими, зразу приходить впевненість всій команді і більше все виходить. Ну і бачите, більше, напевно, забили першим, і зразу і гра пішла під наш контроль, напевно, взяли м'яч під контроль, і все так нам вийшло добре. А ще через хвилину після прострілу Ременця м'яч у власні ворота відправив гравець гостей Олександр Карбула. Мотивація була, бажання було, реалізація підвела. Що будемо тренуватися надалі, робити висновки, щоб наступних гри такого не було. У другому таймі гості створили 3 небезпечні моменти. На 27-й хвилині Денис Бланк скоротив відставання житомирян. А ще через 2 хвилини Віталій Танський забив 3-й гол енергії. Всі розуміли, що треба, команда достатньо хорошого класу. Минулого року вони були як
така несподіванка, можливо, для всіх, але в цілому то все заслужено, є праця. І ми... То була просто мотивація, минулорічні дві поразки, додаткова мотивація. На це не наголошував, але гравці самі розуміють, що треба в серії всі тяжкі якомога скоріше переривати. На останні хвилини гості пробивали пенальті, але Пітуля врятував свою команду. До завершення матчу рахунок не змінився. 3-1 – перемога львівської енергії. Ні, як говориться, везіння, мабуть. Нам не пощастило, бажання хлопців було. Я не можу їх ні в чому звинуватити. Гра є, нема результату. То ногу не поставимо, то на крок не дійдемо. То ногу не поставимо, то ні шах не дійдемо. У наступному турі «Енергія» вдома зіграє з миколаївським «Детрейдінгом». Матч відбудеться 11 вересня. Ярема Чуйко, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Дочекайтесь.